Юні та перспективні хлопчаки, майбутні зірки футболу на зразок Месі та Роналду, вихованці дитячо-юнацької футбольної школи «Прем'єр Нива». Тут тренуються та здобувають результати більше 200 юнаків. Це програма «Спортивна Вінниччина» і ми починаємо наше знайомство з спортивним світом регіону. Сьогодні про «Прем'єр Ниву». Становление клуба началось в 2012 году. У нас на тот момент было где-то порядка 100. Это было 3-4 команды детских. В течение года-двух выросло до 200-250 деток. Тренировочный процесс идет с 6 лет, заканчивается 16. Это уже детки, которые выпускные, которые потом переходят уже на професіональний болі футбол. Дитячо-юнацька футбольна школа створена з ініціативи Володимира Продивуса. За невеликий відрізок часу вона встигла стати головною гордістю комплексу. Сьогодні в її штаті працюють справжні ентузіасти виховання майбутніх майстрів. Дитяча школа «Прем'єр Ниви», всі прекрасно знають, під благодійним фондом Продивуса Володимира Степановича, який допомагає нам, так як він спортсмен, знает, как это все тяжело дается. Благодаря ему, его же поддержке, детки наши растут. И, дай Боже, еще раз говорю, чтобы мы занимали первые места. В закладі постійно функціонують 10 груп підготовки молодших юнаків та старших юнаків. З них 5 початкових та 5 навчально-тренувальних. В школі футболом займаються хлопчаки віком від 6 і до 17 років. Разом усі команди успішно представляють місто у міських, обласних та загальнодержавних змаганнях, та навіть у міжнародних турнірах. Ставали чемпіонами міста Вінниці вже два роки підряд цією командою. Потім ми вигравали неодноразово турніри всеукраїнські, які проходили у нас на спорткомплексі «Нива», які проходили там у місті Львові, в Тернопілі, в Луцьку. Були на міжнародному турнірі у Болгарії, де теж виграли перше місце от буквально 2 місяці тому. Обіграли ми в фіналі «Стяуа», «Бухарест» – це бренд такий. Грали з «Партизаном» Белград. Тобто, ну, був дуже серйозний рівень команд. Ми проявили себе там на достатньо, можна сказати, з найкращої сторони. Шанси, розвиток та перспективи команди «Прем'єр Нива» високо оцінюють професіонали. Володимир Рева, тренер жіночої національної збірної з футболу, каже, у Вінниці досить потужна виховна база для виховання майбутніх переможців та чемпіонів. Дуже добре, що дві школи у нас, і Білана Облохіна, і Нива Прем'єр, грають в прем'єр-лізі дитячо-юнацького футбольного, як би так, того союзу. 4 вікові групи. Це дуже добре, тому що є можливість якби так, розгалуження і залучення молодих там, талантів, які подарують їм здоровий спосіб життя і безпосередньо навчання футболу. Сьогодні в штаті працюють відомі в області та в Україні в минулому футболісти та арбітри, а сьогодні тренери. Це початкова група 2008-2009 рік народження. Вони вже займаються майже 3 роки, ці діти. Якби, ну, особливості тренування – це координація в основному і техніка в цьому віці. Якби, максимально стараємося так, щоб дітям подобалося заняття, для того, щоб залучати їх, своїх друзів для наймасовішого виду спорту – це футбол. На сьогодні частиною команди професіоналів «Прем'єр Нива» може стати кожна дитина і приблизитись до своєї футбольної мрії. Більше 200 талановитих та перспективних вінничан вже зробили цей крок. Дехто з них доводиться на ігровому полі. Четвертий рік поспіль відбувається всеукраїнський турнір з футболу серед юніорів. Цього року учасниками змагань є 3 команди з Києва, по 2 з Вінниці та Одеси, а також з Хмельницького, Черкас та Дніпра. Організатор змагань – спортивний комплекс «Нива». Турнір, він вже проводиться 4-й рік поспіль. Золота «Нива», він всеукраїнський. Приймають участь в цьому році 10 команд, 2 команди Вінницькі нашої школи, це 2005 рік народження і 2004 рік народження. Турнір проводиться по 2004 році народження. Наша школа заснована у 2012 році, вже за ці роки, за 5 років ми дійшли до рівня найвищого дитячого рівня в Україні, це участь у вищій лізі чемпіонату ТЮФЛ України.
відкрили турнір команди Вінницької Ниви та Одеського Чорноморця. Юні футболісти продемонстрували чудову гру, яка в підсумку завершилась рахунком 1-1. В цьому турнірі у нас, прежде всего, задача стоїть дати максимальну ігрову практику футболістам перед началом чемпіонату, щоб діти отримали ігрову практику і мали можливість підготуватися функціонально в ігровому плані. Ребята 2005 года очень хорошая команда, мне понравилось. То, что пропустили гол такой немножко курьезный в конце игры, это такое несчастье, скажем так. В принципе, мы доминировали на протяжении всей игры, но это нормально, ребята старше на год. Вот. То, что пропустили, я не делаю из этого трагедии, и я думаю, впереди у нас все еще будет. Желаю всем огромного желания играть в футбол, прежде всего, развиваться с каждым днем и прогрессировать. Вінницю цьогоріч представляє одразу дві команди – «Нива» та «Прем'єр Нива». Змагання тривали 4 дні, і перемогу здобули гравці вінницької команди «Прем'єр Нива». Не минає і місяця, а вихованці «Прем'єр Ниви» вже готові до поєдинків. Цього разу на полі зійшлись 16-річні футболісти з «Прем'єр Ниви» та столичної зірки за першість в дитячо-юнацькій футбольній лігі. Традиційно змагання відбулись на спортивному комплексі «Нива». Перед початком змагань наставники команд спрогнозували напружену та результативну гру. Сьогоднішній матч дуже для нас важливий, і я думаю, що тільки перемоги ми так настраюємо дітей. І щоб, ну, гра, як кажуть, гра на ігру не схожа, але так, як ми грали в Чернігові, так ми допустимо грати. Через то ми зараз тільки перемога і тільки качественна гра. Ігра буде дуже напряжена, вони діти, вони вчаться. Ми чекаємо від них тільки перспектив, щось одне, що від тієї команди. Загалом тренери команд кажуть про важливість таких матчів. Для юних футболістів це досвід та крок до великого футболу. Результати нашої команди, ну, домашня ігра була як зірцем, і непогана ігра була по осмисленню. А от виїзна модель, будемо так казати, трохи підвела і трохи не так грали, як хотілося б. Я хочу, щоб діти виросли у великий флаг. Оце для мене найголовніше. Програли ми 2 ігри, це футбол. Я думаю, що ми поправимо ту позицію, сподіваємося сьогодні на виграш. Будущее, що в нашій країні виросли всі футболісти, так як зірки, так як і Вінниці. Одразу ж після команд Ю-16, тобто 16 років, на поле вийшли колективи Ю-14. Підопічні Сергія Шубіна змагались проти тої ж зірки, але склад команд учасників 14 років – Сергія Одінцова. Динаміку матчу задала саме наша команда, але у першому таймі свої моменти реалізувати не змогла. Після виходу команд на другий тайм вінничани змогли забити 3 голи. У киян також було кілька небезпечних атак, але чудово зіграв наш захист. Отже, прем'єр Нива Ю-14 набрала 9 очок з 9 можливих. У команд попереду ще багато поєдинків і не менше перемог. А це була програма «Спортивна Вінниччина». І наступного разу ми продовжимо знайомство із спортивними зірками нашого регіону.